Тато допомагає. Да? Тато допомагає Ромчику? Щоб краще крутилося? Клас! Рома, можна отак от бачиш? Підня, і воно звідти виливається туди. Що? Динозаври? Втопити динозаврів. Книжечку і тут знайдемо, да, зайчику? І тут книжечку знайдемо. Ой-ой, Катечка там, да? Ой-ой-ой. Ой, ця Катечка класна. Клас, клас, клас. Давай. Вставай.
він втомився, мені здається. Мені здається, він втомився вже просто. Собачка перед тобою, перед тобою. А от собачка, бачиш? Опа! Треба відпочивати, каже Дарома. Ножками туть-туть-туть-туть-туть-туть-туть ножками. Клюк-клюк-клюк-клюк-клюк-клюк. Вже втомився, бачиш? Молодець! Молодець, Рома! Він так любить. Він біля холодильника як магніти розглядає. Сідає на маму. А не важливо, що там мама робить. Сидить, стоїть. Це не сова, це восьмані. Восьмані. Каже, ну дуже схоже. Восьмані. Восьмані, Хромчик. Восьминіг. Яка сова у річці? В річці, у водичці. Мертва. Папа, ну ти що? Ну ти ж, це жесть. Катечка, Катечка там внизу, бачиш Катечка? І рибки. А крабіка, ти бачиш крабіка там? Крабік. Крабик! Крабик! Топи-топи! Акула! Акула-патата!